Питання подальшого функціонування ДП «Волиньторф» набрало неабиякого резонансу. Після засідання профільних комісій та непорозумінь між очільником виконавчої влади Волині та окремими обранцями громади, Олександр Савченко щільно взявся за перевірку усього, що пов'язане з добувним підприємством. За так звану наводку дякує публічно на сесії. Я сьогодні висловлюю глибоку подяку патріотам і небайдужим громадянам України, пану Вітєву, Стояру, Імбіровському, які звернули мою увагу на критичний стан підприємства. Потому заявляє, що аналіз діяльності державного підприємства «Волиньторф» виявився невтішним. Вражаючі цифри Олександр Савченко наводить, так би мовити, не відходячи від каси. В користуванні було 982 гектара, в постійному користуванні 142 гектара з 982, це для тих, хто плаче про дефіцит землі, в оренді 840 гектарів. Добувають річна потужність заводів 120 тисяч тонн, врахуйте цифри. На сьогодні добуток становить 237 тисяч тонн. Куди ми спішимо? Для чого два рази більше добувати? Окрім того, констатує факт Савченко, що підприємство не рекультивує землі та не відновлює родючість ґрунтів, де видобуто торф. А фінансовий аналіз виявив непрозорість у використанні бюджетних коштів. Постачальники на «Волиньторф» поставили дизельного палива, арматури, всю іншу на 65 мільйонів гривень. Жодного тендера на «Прозоро» немає. Невіровець поставив арматури і Нігрола на 2,5 мільйони. По даним ДФС, Нігрол в Україну взагалі не надходив. Що куди поставлялося? Хто там керує? Половина людей, які поставляють торф, скупають ФОПи. ФОП «Невіровець» не має жодного працівника. Що це? Чи тут немає економістів? Якщо є, то думайте. Однак, незважаючи на кричущі факти, очільник ОДА наголосив, що його позиція незмінна і підприємство має працювати. Тож посадовець ініціює звільнення із займаних посад осіб, винних у тому стані речей, який наразі є на підприємстві. На таку ґрунтовну доповідь Олександра Савченка більшості депутатів облради додати нічого. Спростовувати і виправдовуватись намагалися лише обранці, яким перед тим Савченко дякував за активність у цьому питанні. Ви новенький тут чоловік, у нас тут один генерал уже був, герой України. У нас обыски были, у нас дома сжигали, у нас машины палили. Мы это все прошли, вы не пугайте здесь нас. Хоча який стосунок це має до «Волиньторфу», так ніхто і не зрозумів. Натомість депутат Володимир Бондар підтримує позицію очільника виконавчої гілки влади в області та запевняє, що з наведеними фактами мають розбиратись контролюючі органи, а депутати облради повинні зробити все від них залежне, аби колектив зберіг роботу, а «Волиньторф» працював ефективно і прозоро. Аргументи, які прозвучали сьогодні з уст голови обласної державної адміністрації, і нас, депутатів, і, я думаю, інших і людей, і правоохоронців, напевно, заставляють задуматись, а як, власне, функціонує це підприємство. Ми повинні досягти того, щоб на підприємстві був порядок, економіка працювала, порушень не було. Ну, а, на жаль, я так розумію, що там не зовсім все нормально. У результаті депутати проголосували за те, щоб звернутися до Кабміну, СБУ, Національного антикорупційного бюро України, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури України, Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції щодо критичної ситуації, яка склалася на державному підприємстві «Волиньторф» через загрозу припинення господарської діяльності. Окрім того, у зверненні до центральної виконавчої влади наголосили на недопустимості закриття підприємства. Також під час сесії були розглянуті і кадрові питання інших вже комунальних підприємств. Більшістю голосів обранці громади призначили нового директора КП «Волиньенергософт». Ним став екс-регіонал, а нині укропівець Олександр Курилюк. Нового керівника отримав і відомий санаторій матері та дитини «Пролісок» Оксану Бугайчук. Тут теж не обійшлося без ймовірного лобіювання, адже нова директорка пов'язана з бізнес-структурами депутата Леха, що був чи не найактивнішим ініціатором перевірок санаторію. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.